Погано, допоможіть! Що відбувається? Давайте, несіть що-небудь! А що трапилось? Я ж не знаю, що нести, я ж не лікар! Та ну щось для дезінфекції, ну! А в нас аптечки нема, чим дезінфікувати? Горілку давай! Пиво є! Пиво це є. Найкращі ліки! Хіба так? Ти що, не чув останні дослідження? Зараз. Братан, що болить? Що, тече? А допоможе, може, краще швидку? Та яку швидку, немає часу. Давай, братан, давай. О! Ой, молодець. Ось і добре. Як ти? О, вже... Набагато краще. Ну ось і добре. Молодець. Я вже думав, не врятую. Так, а від чого? Та це зараз поширена хвороба. Похмілюс ранковус. Зараз багато хто хворіє. Понеділок сьогодні. Ось. Ну добре. Давай, тепер будь здоровий. Все тепер буде нормально. Дякую, що врятували. Давайте, це. Дякую. Сьогодні упродовж дня терапію. Пивко, горішки, можна трохи рибки. Добре. Зрозуміло. Ну, молодець. Давай. Це ж лік. Так. Все, бувайте. Так, а я не зрозумів. А за лікування хто платити буде? А як це хто? Ніхто. Медицина у нас в країні безкоштовна. А зараз? Ліки.